Да, и то есть на трансляции было еще до войны, они тоже до войны очень плохо работали. А вот сейчас тем более. Да, когда мы же с Венгрии возвращались в Украину, мы простояли на границе с Украиной, теперь она не хотела нас пропускать. Мы в Украине, слава богу, простояли не 6 часов, а только 2 часа. Вот так вот. Ну, вообще отдохнул я нормально. Я просто захотел бы отдохнуть от всей этой суеты, от этих взрывов, от этих сирен, от этого переполоха всего. Отдохнул я нормально. Я был в полицейский день, я был в Венгрии, катался на их там кораблике. Потом мы поехали в Венецию. Потом Флоренция. И потом Ватикан. Погуляли еще по Ватикану, походили, погуляли. И давай возвращаться на Украину. Да, кто хочет поддержать мой канал, ссылочка будет внизу, номер карточки Приватбанка. У меня есть очень много, куда я хочу поехать. Я хочу, например, поехать в Узбекистан, Казахстан, к нам очень хорошо относится, Польша, к нам очень хорошо относится, Япония, к нам очень хорошо относится, Литва, к нам очень хорошо относится, Латвия, Эстония. Ну, хотя в Прибалтике я был, но еще не мешало бы поехать. В Стокгольме я не был, хочу поехать. В Румынию хочу поехать. В Молдавию, не помню, говорил вам, не говорил. В Аргентину хочу поехать. В Чили, в Перу, в Бразилию хочу поехать. Вот такая вот у меня это все пока в моих планах. Ну, я надеюсь, чтобы мои планы осуществляются, если бы не было войны. Чтобы не было этой бойни. Вот так вот. Также я хочу поехать в Канаду, в Америку хочу поехать. Посмотреть, как там люди живут. В Флориду хочу поехать. Будапешт. Минус, но это часто может разместить 3000 человек в летний период. Вот на цьому острові ви знайдете мініатюрний безкоштовний зоопарк. Частина парку зроблена в японському стилі. А ще навколо цього острова 5-кілометрова містопешній городі. Місто Буда праворуч, а ще завдяки цьому мосту можна посадки і на острові. Принцеса Марі була панікою короля четвертого. Цього короля було сюди. Місім до нього. Одна серед них Констанція, яка виходить вибір за сина Данила Галицького, в честь котрого називають місто Лева, місто Лені. Проходимо з нами під першим нашим мостом і не забуваємо загадувати бажання. Як ми саме пройшли під компанії законопроєкт? Ось коли існує жалко ворогства монархів, яку відправить Франц Йосиф, він викликає ініціативу на будівництво постійної будівлі парламенту. Організовує конкурс, в якому бере участь близько країн. 365 веж його прикрашає зон. Тільки ні в одному розмірі, якому розуміється. У будь-якому випадку ця споруда неймовірна і краси не тільки зовні, а й депутатів робить вигляд, що працюють на благо цієї держави. Подається храм Богородиці, Рибальський бастіон. Там починається історія, адже це колишня столиця Угорського королівства. Там зберігають будівлище 13-го століття. І весь цей будинок замерзав. Таким чином теж була можливість перебратися з одного берега на інше. І буквально декілька тижнів на рік не було
командира. На встрече не Ишпат и не узнается, что его пальцем находится близко. Прибывает к официальным открытиям оставил Горгистову Лори. Сейчас одна из важнейших действий зрения наблюдает. Если кто-то зарядится недолетом, сможет доказать им единственное. Логенко рассказывает, что в этот момент он знал, что выходит пятирічний хлопчик, который говорит, что нашел этот недолет. Адже леви, які охороняють ніс коби з моста, не мають язиків. Тематичні ярмарки, фестивалі, публічні фестивалі, фестивалі ремесла або монорогів. Так, вони не побувати. Внизу під королівським палацом ми з вами бачимо зовсім інший комплекс. Він складається колон з двома зеленими вежами в центральній частині. Цей комплекс під назву Вартербах. На жаль, не перші міст, які були збудовані тут, в Будапешті. Всі мости, які були збудовані, так, знаєш, свого часу. Кава? Да, потім статуя така на вулиці, в Білому, вона така висіла. Китай звідти була відбула війна, вони їх підірвали. Мости поступово відбудували, привели їх до ладу, винятком став міст, його заведено. Сьогодні це точна копія моста в Кельні, правда менше за своїми розмірами. Але свою особливість цей міст теж має. Адже на сьогоднішній це сауна, соляна кімната, а на даху навіть джакузи. Перейду зберігся у турецькій звичі. На тому прийнято вважати, що в певні тижні тут можуть бути тільки жінки, і в інші тільки мужчини. Значить, таким чином кожен може відпочити один від одного. Традиції міняються. Тепер, що п'ятниця, суботу, звичі. Останній львів здобував він власні руки, і був зроблений срібла, на ньому були глибокі гонітали. Шукати його не варто, когось як сувенір давним-давно заправного сезону. Цей міст містить підказку, хто він може бути за своїм пам'ятником. Праворуч ми з вами бачимо наступну будівлю, так само збудовано в 19 столітті. Будівля, яку ми з вами бачимо, Да, ныряю.